Російські диверсанти залишають небезпечні сейсмодатчики в прифронтових зонах. Це коштовний і дуже розумний радіопідривник. З програмуванням його можна налаштувати на людей, на автомобіль, на БТР чи на танк. Датчик контролює лінію підриву, в жодному разі не можна їх зрушувати з місця і наближатись більш ніж на 15 метрів. Українців попереджають, що при виявленні радіопідривника потрібно повідомити військовим або правоохоронцям та організувати охорону навколо виявлених датчиків.